урожай минулого року вдалося вже продати? Не зовсім. Не зовсім, так. Да. Війна перебилася. А скажіть, от що зараз за проблеми, які ви бачите для вашого підприємства аграрного і для всіх аграрних підприємств в Україні? Може, от там я хотів таку штуку сказати. Справа в тому, що буде біда. Якщо держава часу не втрутиться. Яка біда? Вартість зерна зараз 3 тисячі більше не платять. Кошмар. Да. А на світових ринках скільки зерно зараз коштує? Скільки ріпак коштує в валюті в Європі? 630 євро. 630, а ви в валюті по чому продаєте? Ну, а поділи зараз по цьому, що курсу 12-800, скільки то виходить? Ну, 355. Половина. Тобто майже в половину. Так, половину. І практично, а так? А пшениця по чому в Європі? Правильно, здорово. Так, як я і говорила. А ну, тут по чому запитаєте, скуповують? А тут поділи 4 тисячі, бо 5 ніхто не дає. 4. 4. Все на половину. Тобто, ну, виходить, на тут уже третина. Да, тут і, вже третина. І їм ще ПДВ вертається. 111 і 320. Да, а вам і, не да. повертається ПДВ, і їм ПДВ, повертається. А нам ПДВ не А вони не платять да, ПДВ. Да. Отак от оббирають країну і оббирають селян, так і аграрія наша. Він тут заробляє. Кроме того, він на ПДВ ще скільки процентів. Це вже чистий заробіток його. Доброго дня! Добрий день! Вітаю вас! Ми вас теж! Дуже рада бачити. Добрий дуже день. Рада. Добрий день. Да, доброго дня, добрий день. Добрий день. Доброго дня. Сьогодні. Ну, стараємося бути людиною в світі. Стараємося бути командою українською. Просто послухати вас і принести туди питання ті, які треба вирішувати зараз. І те, що ми бачимо, от те, що сьогодні точно потрібно, це перше, поки що в зв'язку з війною відсрочити продаж землі іноземцям, ну це неправильно. Та його ще не треба давати ні іноземцям. Та ну то ж питання. Ну закон же ж прийняли. То ще кому в нас робити? А друге, нам треба зараз прибрати посередників і зробити від держави оператора, який буде купувати зерно і буде по ціні, яка є назовні, по світовим цінам продавати, мінус логістика. Оце єдине, що по нам треба ціні. Зараз зробити, по ринковій ціні. Щоб ринкова ціна йшла аграріям, а не йшла посередникам, які ну, зараз от, втричі дешевше купують пшеницю, ніж на зовнішніх ринках. Ну і плюс, нам вже ж треба думати вже про наступну посівну. І нам треба думати про кредити, які не обмежені там якимось копійками, на які неможливо нічого розгорнути. І неможливо зробити нормальну посівну. Треба кредити ті, які повністю покривають видатки і які повністю дають можливість посіяти всі площі. А потім цей кредит не повертати день в день, коли збираєш врожай. Тому що ж треба ціну почекати нормально. Нам треба допомоги, створити умови такі, що ви могли продати. Ми ж не хочемо посередників прийняти, зробити оператора, так. Який бере там ну 3%, ну 5% хай бере, ну не втричі ж дешевше купує. Хтось контролював якісь там, ну я розумію, хай якесь об'єднання було, ще щось там. А то ж так, той туди, той так, скільки, то тим і захоче якимись кишеньковими рішми, то ще чимось, і ціна страдає, бо. Десь власник десь там, а ну, виконавчий собі, знаєте, ніхто його не контролює, то собі сам по собі і так пішло. Тому я думаю, що ми повертаємося до уряду якраз з розумінням, що треба зараз вимагати нормального державного оператора. Люди обніщали, зараз за безцінь ту землю віддадуть. Ні, от ні, тільки не це. Не можна, тільки да. Землю не віддавайте. Да, да, землю да. Віддамо, країни не буде вже. Все. Лише іноземцям. Та не дай Боже. Хлопці, від вас. Добрий год. Добре. Дякую дуже. Ну це ж нещастя. Хлопці, хлопці. Головне, щоб хлібом було. Так. Це точно. Так.